Обережно, чарівний ліс – прем'єра в Харківському академічному театрі музичної комедії. Напередодні свят служителі Мельпомени намагаються долучити маленьких глядачів та їх батьків до новорічних вистав. Історія про чарівний ліс – це стара казка на сучасний мотив, розповідає директор театру Ігор Коваль. Це три баба-яги, Кощей Безсмертний, наші русські персонажі, українсько-слов'янські, і сучасники наші – солдат Матвій і Маша, його невеста, яка до нього приїхала. Їх запутали, закрутили. Отвели Кощею эту Машу, там бой, значит, Матвея с Кощеем. Я считаю, это интересная работа получилась, спектакль яркий, два действия по 35 минут. Актриса Тетяна Циганська вперше грає Бабу-Ягу. 2,5 місяці репетиції, роботи над костюмом, над гримом – все важливо перед виходом на сцену. Тому з образу чаклунки Тетяна не виходить навіть під час інтерв'ю. Я середня Баба-Яга, я така от… Я в душе добрая, но очень послушная, поэтому я слушаю старшую Бабу-Ягу, но на самом деле мне не хочется делать злые вещи, а только хорошие-то. В іншій гримерці панує метушня. Готують до зустрічі з публікою зайця-барабанщика. Жінка, що грає пухнастого вухання, критично оцінює свій куций хвіст. А що такий маленький хвостик? Ну що за безобразник? Ні-ні-ні, ну ти ж він такий большой! Вистава «Обережно. Чарівний ліс» розрахована на дітей від 6 років і старше. Втім, школярі, які прийшли на прем'єру, навіть не знають її назви. Єдине, що втішає, до театру ходять регулярно. Ні, нам не сказали. Не сказали? Ні. Чого? Я не знаю. Учительниця не говорить. Коли останній раз були в театрі? В театрі недавно, неділю назад ходив з мамою. На який спектакль? Чехова. 4 дні до 28 грудня у театрі Москомедії гратимуть прем'єрну виставу. Під час канікул «Обережно, чарівний ліс» теж можна буде подивитися. Наталія Білокудрія, Василь Котляров, агентство телевидения новості.